У цьому завданні ми повинні віднайти рядочок, в якому обидва слова, подані в дужках, можна використати в реченні за змістом. Це означає, що ці слова будуть синонімами. Подивімося на наші слова. Профі – профан, екскурс – екскурсія, століть – сторіч, компанія – кампанія. Усі слова відрізняються за структурою, але вони схожі. Відрізняються фактично на кілька літер або кілька звуків. За значенням, як правило, такі слова будуть або відмінні, або зовсім далекі, навіть протилежні. Це називається пароніми. Тобі потрібно знати пароніми і відрізняти багато із них для того, щоб виконати не тільки завдання такого типу, а й грамотно написати власне висловлення, де це тобі додасть балів. Подивімося на перший приклад. Профі, профан. Два імпозантних мужчини. Ліворуч, певно, ви вже впізнали, це сучасний український відомий боксер, чемпіон. У боксі я профі. Звісно, Усик може сказати це дуже впевнено, і це буде правда. Це означає, що він професіонал, скорочено профі. Щодо нашого іншого чоловічка, він у хімії профан, але спирт впізнає завжди. Звісно, в нього є якісь здібності хімічні, але це ніяк не пов'язано із професіоналізмом. Навпаки, він профан, зовсім не професіонал, він не має абсолютно ніякого зв'язку із хімією, тим більше професійного. В нашому реченні А – це фахівець найвищого класу, справжній профі. Нас задовольняє тільки один варіант – профі. Йдемо далі. Наша невеличка група здійснила екскурс-екскурсію центром Тернополя. Я думаю, що всі ви були на цікавих-цікавесних екскурсіях в стародавніх замках, церквах, містах і таке інше. Ви всі знаєте, що це така невеличка подорож, найчастіше з метою культурного збагачення, яка передбачає супровід гіда. У реченні про Тернопіль теж слово «екскурсія» нас задовольняє, тому що йдеться якраз про подорож центром Тернополь. Подивімося на слово «екскурс». Ліворуч іще один імпозантний мужчинка, який дуже багато чого цікавого накоїв і на доказ своєї непричетності мусить зробити невеличкий екскурс. Що таке екскурс? Він має деталізувати якісь нюанси, подробиці, певно, щоб виправдатись. Можливі інші варіанти слова «екскурс». Екскурс в історію, екскурс в літературу. Тому слово «екскурс» означає відхилення від теми, поглиблення якоїсь думки, деталізація факту тощо. В реченні, звісно, нас воно не задовольняє, але ми маємо чітко розрізняти. Далі. Протягом століть, сторіч український степ належав кочовикам. От у цьому реченні слово «століття» і «сторіччя» цілком взаємозамінні. Це одне й те саме. Означає воно 100 років. Ліття і річчя – дві трошки різні структури, але ми знаємо, що є слово «літа» і «роки». Вони теж є синонімами. Тому в реченні можемо використати обидва. Це, звісно, правильний варіант. Але подивімося ще на два речення, щоб бути переконаними, що ми виконали завдання правильно. Передвиборча кампанія і кампанія була в самісінькому розпалі. Якщо ви хочете сказати про фірму, яка надає послуги, то, звісно, для нас буде можливим слово «компанія». Apple – одна з найбагатших компаній сьогодення, але точно це не передвиборча компанія. Передвиборчою є кампанія. Дарт Вайдер, який цього року дуже відзначився, вам допоможе запам'ятати це слово «кампанія». Подивімося далі. Абонент, абонемент дає нам право відвідувати басейн щосереди. Це теж не складно, але зауважимо про всяк випадок. Ваш абонент знаходиться поза зоною досяжності. Чули 100 разів, правда ж? Йдеться про користувача певної послуги – інтернет-комунікації чи телекомунікації, чи телефонної мережі. Якщо говоримо про абонемент, то йдеться про картку, яка дозволяє користуватися певними послугами або відвідувати певне місце протягом певного періоду часу. От прямо як оцей песик, який купив річний абонемент на відвідування басейну. Ми пересвідчилися, що правильна відповідь В – століть, сторіч,
І ще запам'ятали, крім того, 8 паронімів, які нам знадобляться, аби уникнути прикрих помилок.